Пане Олеже, от що стосується цього славнозвісного законопроєкту 5600, який так чи інакше лягає в ту канву боротьби з олігархатом, чи бачите ви тут, зокрема, з цю боротьбу, що стосується ренти? Так? Тому що, ну дивіться, там якісь такі формули, як експерти зазначають, вони придумали, що по суті ця рента навпаки навіть знизиться для Ахметова тут не стільки, скільки ну, захочуть заробити на скільки навпаки йому зроблять добре. Ну, там в залежності від кон'юнктури зовнішньої, яка буде на сировину. І оскільки тут законодавець, як завжди, реагує, а сама природа законодавства і законотворення, вона така, що це завжди реакція на певне явище. Тому що поки явища немає, ви його нормувати не можете, ви не розумієте, ви не можете його навіть назвати. І відповідно, зараз, коли ціни на сировину на міжнародних ринках стрибнули шалено, там сімечка виросла в 4 рази, метал в 3-4 рази, багато чого іншого позростало, то, звісно, захотіли підняти і рентні платежі, але тепер їх будуть підіймати тоді, коли почався вже спад цих цін. Тому прив'язка цих форм може дати зворотній ефект, вже не говорячи про те, що там є певні і вшиті лобійські інтереси, і те, про що кращі економісти і експерти з ринку можуть розповісти, яким чином там в формулах закралися помилки, які можуть дати навпаки відкат навіть тарифної сітки. Для мене інше, як для політолога в цьому законопроекті важливо, що він виходить абсолютно з декількох хибних ідей. Ну, по-перше, ми бачимо на ньому, знову ж таки, практику підміни понять. Коли в нас робиться законопроект, і головне його назвати якимось гучним гаслом, і байдуже, що він не буде відображати цього, всередині буде напічкано абсолютно все інше. Тому що, ну, наприклад, яким боком до антиахметівської ідеї ведення плати за паї сільськогосподарські? Я думаю, що Ахмету від того не гаряче, ні холодно. А це буде стосуватися тих людей, які мають паї в селах, їх не використовують. А зараз в рамках децентралізації було надано державні землі громадам, те, проти чого виступала велика частина експертів, тому що вони попереджали. Вибачте, нас громади, ще як повноцінні громади не створилися об'єднані. Це поки що юридичні, адміністративні форми, а контролю за місцевою владою, розуміння, чим займається влада, розуміння, власне, себе усвідомлення як нової громади в суспільстві ще не склалося. І в цих умовах, якщо ви передаєте землі державні на рівень місцевого самоврядування, це буде просто дерибан цих земель, знову ж таки, безконтрольний, просто більших обсягів. Бо ту землю, яку мали, вже здебільшого роздерибанили, там позалишалися тільки землі, за які тримаються люди, або дещо ще, яке не дуже пригодне. А тут дають хороші землі. Зрозуміло, що їх вже розписали. І частина цих земель пішли на фунтів одразу, а частина пішла реально населенню, ну тому що треба ж було і створити картинку, і треба було знизити соціальне напруження. І тепер ці люди, отримавши землю, думали, ну вона ж їсти просити не буде, нехай буде, ну 2 гектари, маю ж право по закону, маю право. А тепер їм кажуть, а ні, вона буде їсти просити. Тепер ви кожен рік, якщо ви на землі не працюєте, маєте за неї платити. Відповідно, що люди ці будуть робити? Правильно її продавати, щоб вона просто не вимивала гроші сімейного бюджету кожен рік податками. І там вже стоїть черга тих, хто якраз і лобіював, щоб ці землі пішли на тобто рівень громад. Тобто навіть ті землі, які і повинні не оброблятися, тому що їм там пара потрібна. Які під пару. Є землі, які просто населення відводили, щоб в подальшому їх або продати, або потім використовувати для дітей, або від бабусі, дідуся залишилися. Ну, тобто є різні ситуації в житті. Це був актив. Цей актив перевели в видаток фактично постійний, генератор видатків. І пролобіювавши те, щоб ці землі пішли на громади, і пролобіювавши цю норму в 56.00, яка, я не знаю, пройде чи не пройде в фінальному голосуванні, подивимося, фактично створили механізм, яким чином ці землі з державної власності в 2 кроки вимити в руки латифундистів, які залюбки зараз її скуплять, а населення залюбки продасть, тому що це для них генератор видатків. Яким чином це Ахметова стосується? Жодним чином. Але назвавши антиахметівським, ніби одразу це за добро. Тому що розуміємо, що Ахметов найбільший олігарх. Тут йдеться про розмір ренти на видобуток залізної руди, електроенергії, ну, акцизи. Електроенергія так? По зеленому генеруванню, знову ж таки, це опосередковано проти Ахметова, оскільки тут є інвестиції ще іноземних компаній, і там вже скандалів в нас декілька було, з тим, що таким чином підмиваємо себе свої позиції перед інвесторами. А от де було по Ахметову? По Ахметову це було б, якби зайнялися антимонопольним комітетом. А ми бачимо, щоб нас антимонопольним комітетом зайнялися. Якщо в нас приймають антиолігархічний законопроект, який, направду, не бореться з олігархополією, він просто створює інструмент по боротьбі з конкретними окремими олігархами. Ну, їх можна як комарів. Поки ганяєшся з одним, з'являться іншими. Тому що, якщо правила гри не змінюються, якщо середовище продукує умови, в яких олігархи з'являються, і тільки така форма
може забезпечити утримання великого капіталу, тому що потрібен захист політичний, тому що суду нормального нема, потрібен захист економічний, тому що потрібно буде всім роздати, десь занести чемодани, десь депутатів скупити тощо, щоб захистити свої активи. То в таких умовах цей інструмент боротьби з олігархами, він не стає інструментом боротьби з олігархополією. А якщо цей законопроект приймається, і ми визнаємо, що в нас олігархи, засилля їх, і це проблема національної безпеки, що ми будемо боротися з ними санкціями, то питання. А чи має понести відповідальність антимонопольний комітет, який в своїх повноваженнях має якраз недопуск монополій на ринку? А якщо вони створилися? А якщо нічого не робить, тоді, мабуть, треба або змінювати антимонопольний комітет, він не може працювати ефективно. Щось йому заважає? Нормативно чи інституційно? Або, можливо, персоналі, які там корумповані, не корумповані, але не виконують свої функції. Зроблені висновки? Ні. Ну, але дивіться, ще 18-го року теж ніхто не зробив висновки, коли антимонопольний комітет не знайшов доказів, да, зловживання, наприклад, холдингом ДТЕК, як монопольним становищем. Да, в яку лева частка ринку електроенергії. Да. І ще після цього Ахметом, ще, здається, два обленерго там докупив. Ну, там і ситуації були такі напів, скажімо, з одного боку рятування енергетики, з іншого боку скупівля. Але він збільшив свою частку присутності в енерго мережі і власності генеруючих компаній. Відповідно, там монопольне становище, принаймні за певними ознаками. І це мало би зацікавити антимонопольного комітету. Там побачили зворотню ситуацію. Тому там, де по Ахметову реально боляче, там якраз особливо ініціатив нема. Так само, як і по інших олігархах. Ахметов в цьому випадку це такий уособлення, скажімо, тому що це найбільший український олігарх. А в цьому законопроєкті, серед іншого, там по майну, по квартирах, якщо друга, третя квартира, це також, по-моєму, ні Ахметова, ні Пінчука, ні Коломойського особливо не цікавить, і їм боляче від того не буде. І купа інших ініціатив. Казали, що переглянуть цю норму. І, в принципі, я дуже сподіваюся, що її переглянуть, її зараз не буде вчинені. Ми подивимося, що вичистять з нього, тому що там було хотілок різних дуже багато забаганок. І... А те, що скорочена процедура буде, там скільки, по суті, з понад 18 тисяч там правок. Це намагаються обійти прав. Правки, да, 159, по суті, будуть розглядати. Ну, знову групують їх по кластерах і будуть приймати пакет, але ми вже бачили по законопроекту, який по антиолігархах. Варто чекати, що швидко проголосують. Да, я думаю, да, плюс-мінус швидко. Не настільки швидко, як антиолігархічний, так званий. Але оці проблеми, які там ми побачили, що можуть бути суперечливі правки одного дні, можуть опинитися і в цьому випадку. Я думаю, звісно, перевіряють зараз подвійною пильністю, але тим не менш така кількість правок, що може бути всяке і можуть бути неточності. А другий момент важливий в цьому законопроекті. Він будується на ідеї того, що держава має зібрати якомога більше грошей. Причому, як це робиться? Підвищуємо фіскалізацію. Чому? Тому що буквально за день до цього депутати вносять в майбутній проект бюджету вже доходи, які мають отримати, якщо буде прийнято цей законопроект. 30 мільярдів. А потім кажуть, вибачте, ми вже записали ж там 30 мільярдів, і ми їх вже на охорону здоров'я дали, там на армію і так далі. Тобто, якщо ви це не приймете, там буде дефіцит. Стоп, а хто взагалі проєктує бюджет, і в нього доходи, виходячи з того, що гіпотетично приймуть законопроект. Що, вперше, от з грального бізнесу скільки так закладали? І тому другий момент. Перше, це підміна понять. Другий момент. Це, знову ж таки, заганяння себе і інших, шантаж депутатів, депутатського корпусу, тим, що в нас знову проєктування бюджету відбувається з розрахунку на те, що от це і це, і це потім приймуть. А якщо не приймуть, все українське суспільство стає заручниками цього. І, відповідно, це підвищує тиск соціальний. Таким чином, нас всіх ставлять заручниками, зокрема і парламентарів, того, щоб приймати будь-які ініціативи, хороші, нехороші, будуть підганяти, чого ви затягуєте, треба правки обійти, тому що інакше бюджет не буде працювати. А це ж біда погана, армійці не отримують гроші. Оцей шантаж – це друга історія погана. І те, що фіскалізація видається як добро. Я все ж таки прихильник правої економічної школи в тому, що громадянин, підприємець, він краще знає, як витратити гроші. І більш ефективно. В своє підприємство або в стимуляцію ринку тощо. І держава має займатися тим, щоб гроші, капітал максимально не витікав з країни, а максимально реінвестувався, і були умови для цих реінвестицій, і захищати цю приватну власність. А якщо нам держава каже... Так, але і податки не хоче сплачувати, тут же ж підприємець. Що робить ця ситуація? Що робить цей законопроект? Він же не виходить в поле сірої, тіньової економіки, детінізовуючи її. І говорячи, от дивіться, тут вам видатки на оптимізацію податків йдуть там 20%. Ми вам пропонуємо 20% платити в бюджет, та сама цифра, не оптимізуючи, а законно.
Бізнес обере, звісно, законно платити, а не через схеми і можливість того, що те прийдуть і з хабаря попросять. От три крапочки на цій формулі поставимо.